Всім привіт, шановні підписники і глядачі каналу Олександр Агромен. Сьогодні покажу вам наш хід продажів. Поспілкуємося більш детальніше про навісний 4-метровий культиватор від General Machines. Тому дивіться далі у відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. В кінці відео на вас чекають скидки від каналу Олександр Агромен. І так, він у нас запакований, як завжди, щоб пилюка не припадала. Так, ось наш 4-метровий навісний культиватор, каточки до нього, труба спіральна, безосьові. Ось, можете побачити, діаметр 320. Так, на рахунок культиватора більш детальніше, виконаний на рамі 80 на 80, стінка 5 мм, три ряда робочих органів, раз, два, три. На кожному ряду по 6 стійок. Стійка у нас іде білота на даному культиваторі, 70 на 12. От така, бачите, грає. Чотенька така, ох, хороша буде культивація. Оце задача білоти, отак грати, в полі працювати. Лапа йде 260 мм, теж оригінальна білотовська. Вже розказував у минулих відео, що можемо комплектувати двохвитковою стійкою фірми Bianchi Італія, і там лапа йде ширша, 280. Установочка у нас іде в шахматному порядку, можете побачити. Отак, може, краще видно. Відстань в одному ряду шах розстановки 660 мм, для тих, кому цікаво, тому що дуже часто питають. Якщо брати в різних рядах, то 220. Також мене недавно клієнт запитував, яка відстань звідси до сюди, да? Між рядами. Між рядами відстань 550 мм. І це дуже класно, тому що прохідна здатність культиватора дуже висока. Нічого не буде набиватись, ну, відповідно, там, наматуватись. Дуже класна його прохідна здатність. Висота. Висота білоти, тобто від нижньої сторони лапи, від леза, да? І до рами, до низу рами, виходить 580 мм. На двохвитковій стійці Bianchi, да, там чуть-чуть менше на 20, там 560. Ну, все одно це дуже високо, що знову ж таки покращує його прохідну здатність. Каточки у нас будуть триматись за допомогою ось таких потужних 4 балок. Їх 4 штуки. Раз, ну і там, 2, 3, 4. Подвійна, вже напевно всі до неї звикли, подвійна з плаваючим режимом. Знову ж таки, нагадаю, якщо вам потрібно один ряд, то перший ряд можна підняти. Якщо взагалі гребінка не потрібна, то вам її знімати не треба, ви просто піднімаєте два ряда вгору і працюєте без гребінки. Каток можливий під замовлення на полосі. Також може бути, якщо вам потрібно, не спіралька, да, а прямий. Труба – це самий такий популярний каток на сьогоднішній день. Зроблений дуже круто, тож, щоб нічого не налипало. Так, на рахунок рами. Рама, як я говорив, виконана з труби 80 на 80, але йдуть ще такі бокові пластини товсті з 12 мм з цієї сторони культиватора, ну і відповідно з іншої сторони. Так, кріплення у нас іде на валу. Но, якщо вам потрібно, під замовлення можемо зробити трьохточкове кріплення.
Ось, ось такий у нас культиватор 4-метровий. Зараз це сама популярна модель. Також дуже популярні 3-метрові культиватори, 3,5. Якщо говорити про даний 4-метровий, він підходить під трактора. Ну, взагалі, при розробці закладалось на 1 метр 20 кінських сил. Тобто потягнути його потягне і трактор на 80 сил. Там, чи то МТЗ, чи то якийсь китайський, неважливо. Но для хорошої культивації важливі високі швидкості. І щоб у вас був запас швидкості, да, і щоб ви могли заглубляти на вам потрібну глибину, щоб був запас, то я рекомендую від 85 сил, навіть краще від 90 сил і вище. Тоді у вас буде дуже хороший запас швидкості для даного культиватора. Якщо у вас трактор на 80 сил, тоді рекомендую вже 3,5 метра, який ми також розробили цей культиватор. А 3-метрові, ну також підійдуть і під 80 сил, ну і вже можна на менший трактор, там на 60-70 кінських сил, там робочих сил. Ось такий у нас культиватор від General Machines. Тому, друзі, кого зацікавило, пишіть в коментарях, номер також залишу в коментарях під відео в описі. Телефонуйте, замовляйте, є в наявності.